Позашлюбний син Таїсії Повалі і Віктора Медведчука став популярним у Росії і дає інтерв'ю. Ми стільки від цієї українізації пережили, люди, які жили все це час на Україні і продовжують там жити ще в заложниках, правда, ну, тим не менше. Нещодавно вже російський співак і продюсер Юрій Бардаш увірвався в український інформпростір зі своїм новим проєктом – статтею 110 Кримінального кодексу України. Саме за цією та іншими статтями Служба безпеки України відкрила провадження проти Бардаша. На цю поважну премію Бардаша номінували довше, ніж Ді Капріо на Оскар. Не надо было заставлять размовлять нас. Бяу, бяу, бяу. Это все для ЗСУ. Вопрос, зачем Востоку Бендера? Это не наш герой, не наша вера. Всі звинувачення пов'язані із закликами щодо захоплення України та пропаганди війни. Так, на жаль, Бардаш – це не тільки звук, з яким б'ють по обличчю у бойовиках 90-х. Після цієї новини у тих, хто хоч трохи слідкував за діяльністю Бардаша в останні роки, виникло лише одне питання – чого так довго? Україна стане Росією скоро. Невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії Бардаш втік з України в Грузію. Там йому були не дуже раді, тож після нетривалих скитань горами Юра осів у Москві. У столиці снохачества Бардаш одразу став своїм, адже лише потрапивши в Росію, почав займатися головною справою росіян – вставанням з колін. Як тільки я приїхав в Росію, вот уже полтора года, как я занимаюсь только одним. Я піднімаю русскую культуру з колен. Наразі Бардаш справжня зірка в Росії, але не через свою творчість. Він відкрив собі талант суспільно-політичного оглядача, і саме в цій ролі його запрошують на інтерв'ю та передачі. Звісно ж, про Україну. Ну, Росія вистояла, піднялась, укріпилась, усилилась. А от, наприклад, Україна розрушилась. Паралельно при этом. Так же, как и Грузия, так же, как и Литва, Латвия, Эстония. На заміну зразковому зраднику Іллі Киві, архітектори російської пропаганди одразу розсували по ефірах не менш зразкового Бардаша. Впевнені, що дехто навіть не помітив цієї ротації. Я вірю в те, що єдине, що русські люди – це оплот устойчивості на планете. Россия как сдерживает, что ли, весь этот кипиш, весь этот жесткач, который может случиться. Бардаш – іконічна продажна шкура. Свою кар'єру побудував в Україні, але раптом за покликом душі залишив все, відправився в Росію і став її громадянином. Ба більше, Бардаш вже воює за Росію та захищає свою нову вітчизну. Але є нюанс. Діло моє – це защита Отечества. В моєму випадку защита Отечества – це проявлення культуры. Сейчас я ощущаю себя борцом, солдатом, можно так сказать, на культурном фронте. У Бардаша вже навіть є культурне поранення. Його важко контузило під час бойового злагодження з хором Стретінського монастиря. Втім, більшість балачок Бардаша присвячені геть не культурі та пісням. Бардаш чудово розуміє, що цікавий росіянам виключно через свій зв'язок з Україною та через контроверсійні заяви на цю тему. Тому скільки б він не розповідав, що такої країни більше не існує, що він пов'язує себе виключно з Росією, він завжди у розмовах повертається до України. І навіть паспорт український не викинув. От це от Україна, український паспорт. Наверное, он дорог там вот этим вот людям, кто там тризубцы себе здесь вот рисует, татуировки бьет. Я не плюю в историю, поэтому он лежит. Бардаш – це молодіжна версія рудої бабки з отрядів Путіна. Бо у них на всіх не тільки одна побєда, але й лексикон. Украинцы, как у вас там с демократией? На выборы сходили? Вы же столько орете за свободу, а по сути Зеленский забрал у вас все. И право на голос, и право на жизнь. Мы тут в России смотрим за вашей вакханалией и всей страной выбираем Путина, как иммунитет от дебилизма, кастрюльголовой проказы.
Так, більше ніж Росію та домашнє насилля, Бардаш любить лише Путіна. Він так захопливо пише про російського президента у соцмережах, що цілком міг би працювати СММ-ником навіть у Кім Чен Ына. Сьогодні русські люди по всій землі при параді. Владимир Владимирович заступає на пост Верховного до 2030 року. Много ли 6 лет, якщо сравнивать з горе сусідом, тем і 30 не хватило, щоб зажити по-человечески. Владимир Владимирович Путін становиться государем. І задачі государєва серйозні в масштабах планети той, на которой русское милосердие построить социализм, где человек человеку брат, а не волк. Але є підозри, що ці пости хтось гоустрайтить для Бардаша, тому що нажив бо він хвалить Путіна приблизно так само, як і виконує свої пісні. Як за це не сказати спасибо небесам за те, що дали такого лідера? Я конкретно це бачу, я це підчеркиваю. І пусть кожен, хто там вважає, що трава зеленіє где-то там, пусть ці ошибки всі, Владимир Владимирович, красавець. Як можна зрозуміти, десятиліття занять брейкдансом і, зокрема, вертіння на голові не минули для Бардаша безслідно. Кожна спроба Бардаша видати фразу довшу за «ми типу гриби» закінчується синім екраном в його голові. Я бачу духовну Росію в будущем. І тільки це, Росія як Ноев ковчег, який цю духовність зберігає, всі релігії зберігаються, всі народи смогут сохраниться. Для этого России и дана такая большая территория. Контент в его канале «Философия Бардаша» можно описать приблизно так. Не тот волк, кто воевал на СВО, а тот волк, кто воевал на СВО, веря в Сталина и РПЦ. Не говорить родным языком – это как форма игры. Это игра. Игра с последствиями. Но если ты сохраняешь покерфейс, это еще не значит, что у тебя хорошая карта. Направь нас, вседержитель, детей твоих творческих во благо людям, а не паразитами устрой и трутнями на теле народа. Художники русской культуры возродятся не ради того, чтобы рекламировать мировую кредитную систему или ставки на спорт, а дабы свидетельствовать многообразие твое великое и созидающее успех. Успішної трудової неділі. Намагатися зрозуміти, що має на увазі Бардаш у своїх постах, це як дивитися на QR-код і пробувати зрозуміти, що там зашифровано. Для декодування постів Бардаша потрібно спеціальне обладнання, а саме мозок росіянина. Скорее просыпаемся, нам светить миру великой, бескорыстной и чистой идеей. А идея наша простая, быть братом всех людей, как говорит Достоевский, все человеком, если хотите, не теряя при этом собственного лица и своей обычности. Також Бардаш використовує свій канал, щоб висвітлювати своє життя. Публікує свої світлини, як, наприклад, ось цю гіфку, розповідає, що він зробив, що нового дізнався, які квіти відніс до пам'ятника Сталіну. Виглядає це немов звернення «Дорогий щоденник», тільки написане лайном на стінах, але почасти буває кумедно. Сходив на выставку форум «Россия», что на ВДНХ, я немного офигел от осознания масштабов государственных процессов. А вы говорите, унитазов нету. Вон, пожалуйста. Втім, не варто забувати, що за всією цією кринжатиною приховується справжня пропаганда. Саме тому на Бардаша й звернули увагу у Службі безпеки України. Його ненависть до України абсолютно щира. Більше за нас він ненавидить хіба що стан тверезості. Не смог украинский менталитет победить в себе хохлохуторский уклад и выйти на уровень государственности. Хоть им эту государственность на блюдечке бухой Ельцин и подарил. Это лето будет последним для остатков цивилизованной Украины, когда еще люди знали, что такое электричество, хлеб, тепло и взаимопомощь. Дальше – каменный век в вашу хату. Ви можете спитати, звідки таке людожерське бажання? Чому Бардашу хочеться загнати Україну у кам'яний вік? Відповідь проста – тому що він хоче, щоб Україна стала Росією. Конечная цель – Украина должна стать Россией. Русский человек должен быть надежно защищен на тысячу лет вперед от бандеровцев, нацистов и русофобов всех мастей. З іншого боку, діяльність Бардаша – це класична алчевська матрешка. Пропаганда в пропаганді. Росіяни використовують його типу як виправдання геноциду. Адже якщо навіть українець це підтримує, то русня все точно робить правильно. Сидять українці там і ждуть русських. Ждут,
ждут тихонечко, громко нельзя им ждать. Здравствуйте всем, я нахожусь в Севастополе и вижу вот такую надпись. Украина. Але у Бардаша є шанс виправитись та заслужити собі амністію. Так-так, не дивуйтесь. Все, що йому треба для цього, запевнити росіян, що їм краще воювати з нами піснями, а не мінами, снарядами чи ракетами. І він дуже старається це зробити. Потому что пуля, когда в цель летит, убивает одного человека. Песня, которая летит, ну, вылетает. Зона поражения в разы, да, больше. Песня, пуля, ну, то есть это больше. Зона поражения куда больше. Більше, ніж одне одного, росіяни ненавидять лише такі зрадницькі лишаї, як Юрій. Тож дуже хочеться послухати, що буде співати Бардаш, коли десь в підвалах ФСБ екс-учасники СВО зроблять йому останній в житті велосипед. Велосипед, давай висить, ну давай висить. Дуже просимо вас долучитися до нашого збору на комплекс «Шарк», який складається з двох бортів з камерами нічного бачення та наземної станції. Вартість 7 мільйонів 730 тисяч гривень. До речі, за найбільший донат ми даруємо ось цей м'яч з підписом Андрія Шевченка, а за другий за розміром донат – ось таку футболку, теж з підписом Андрія Шевченка. Донатите ви – помирає русня. Посилання на збір під відео. Клікайте!